Судова тяганина продовжується. Засідання у справі по першому підряднику, який ремонтував новий міст, знову відклали. Обвинувачувані – Михайло Світлинець та Артем Точицький. Їх пов'язують з родиною колишнього секретаря міськради В'ячеслава Мішалова. За матеріалами кримінального провадження, марка бетону блоків бар'єрного огородження мосту не відповідає ті, що задокументували. У результаті територіальній громаді Дніпра спричинені збитки на суму понад 10 мільйонів гривень. Тому суд відкладає судовий розгляд. Давайте всі підемо судовому засіданні або продовжуємо письмові докази, або ви готуєтеся для дослідження безпосередньо саме дисків з інформацією, яка отримана внаслідок підвазів розшукових слідчих дій. Суд знову відклали, бо прокуратура області ще передає матеріали у справі, розгляд якої стартував майже півтора роки тому. За цей час було більше 15 засідань, більшість з яких переносили, як і цього разу. Скільки ще матеріалів кримінального впровадження у справі по першому підряднику, якого підозрюють у розкраданні бюджетних коштів міста, невідомо навіть прокурору. На даний час у мене більше немає в доступі інших тих кримінального впровадження. А є у вас ще тома? Так, є. Скільки прокурорів? Я зараз не можу вам пояснити це питання. Телефонно? Дай телефонно. Немає. Ну, тоді, прокурор, ще, будь ласка, більш ретельно вивчайте, підключити до того засідання матеріали та все інше, так? Проте деякі матеріали прокуратура області цього разу таки надала. Та й до них у головного судді були питання. Сьогодні стороною обвинувачення було передано до суду 3 томи матеріалів кримінального провадження. Суд їх досліджував і в подальшому буде надавати правову оцінку тим матеріалам, які в них містяться. Наступне засідання призначили на 28 жовтня. Ганна Громенчук, Ігор Ягольник, Про Дніпро сьогодні.